подарив, короче, малому мопед. І все, і нема топорів. Зараз повинен ще бак зірватися. Там повен бак бензином. Дивай, як пластмас швидко горить. Капець. Зараз бак зірветься. Я був у дворі, він виїхав. Чую, щось кричить. Все. Капець. Покаталось. Да. Ну, ти бабак не стрельно. О! Це може склад стрельно. Куча металолома буде. Лайк швидко горить. Такий нормальний був. Тепер мені одного то, що в гаражі, що дим ішов. Откуда йшов дим? Ну він пішов. Я бачу. Де там був дим? Я ж оце тут так поворачую, потім він мене чогось глушиться. І я бачу дим оце йде під сідушки і горить. Був мопед, і нема мопеда. Пластмас, як воно стікає, капає. Це колеса? Угу. Наклейки тільки вчора поклеїв на нього. Ой. Капець. Ну, зараз догорить, підем подивимось. Надо його тепер з дороги забрати. Ну, кінець моєї життя. Мого життя. Да, покатався. Загорівся. Капець. Галіний. Галіний. Ми усе! На пожарний йди! Наверно, той. Зажалили. Мопеда. Так, ну вже догорить, потім покажу. А так, догорає. І акумулятор навіть згорів. Ручки, все. Одне желізо залишиться. Алюміній і то він плавиться. Та все повністю. Та трохи тут потушили б і трава вже почала горіти. Так, догораємо. Резини нема. Трохи обід згорів. Тут все тормоза, що осталося, розплавилося. Бачок лежить. Акумулятор теж. Все трохи запчастей, ножки, хомути, пружинки. Це пластмас тут догорає. Цей диск взагалі згорів. Вони цей то ли алюмінієві, то ли титанові. Бачуся, що алюмінієві. Да, от це я помню цей. Ремень він уже догорає.
Я помню, тут була защитка така золота. Карбюратор от Павлона лежить. Радіатор є? Ну все, що від акумулятора залишилось. Гелевий був. Там він стояв. Зеркала були. Це замок зажигання. Це серелюшки були. Це бачок на передні тормоза. Ой, ой, ручки навіть алюмінієві згоріли. Пікалка ще залишилась. Вихлопна. Трошки моторчика залишилось. Я пам'ятаю, тут був цей каркас, тут золотий прям. Короче, може гривень 100 дадуть за нього тепер. Тепер треба якось додому його переправити, бо вже, мабуть, скільки. О, вже пів восьмого вже. Зараз вже й стемніє. Зараз догорить. Прицепимо його до трактора та у двір десь затягнемо. Так, пішли тоді додому по трактор. Так, приїхали з Артемом на тракторі. У нас якраз кран був причеплений. Трохи там дорогу ремонтували, землю грузив. І тепер освітка та десь. Отака херня. І сигналка осталась, можна поцепити. Ну і амортизація. Ну, тут трохи пластмаса догорає. Лампочки, акумулятор. Реле. От брелко. Що тут ще? По мілочо. Це щось таке. Тільки вчора наклейки поклеїв. Так, ну все. Всім спасибо за внимання. До свидання. Поїхали ми додому.